зараз в мене ультранасичені дні. Два дні тому закінчив сіяти ріпак. Вчора мав можливість побувати на інтересному заході від компанії «Лан». А сьогодні вже готуємо поле під пшеницю. Якщо все буде добре, то може сьогодні, а ні, то завтра вже будемо починати. Терміни підходящі. Падалиця ріпаку зійшла. І добротний сидерат вийшов. Я розумію, що то не покровні культури, але краще, ніж нічого. Вже майже доїхали до поля, зараз розкладемося і покажемо, як ми працюємо. Розкажу приблизну технологію обробітку ґрунту під посів пшениці. Може комусь цікаво, може хтось собі щось почерпне. Так, я виставив глибину, розбив лінію, тому що починали ми тут другим трактором працювати. Сьогодні вже перечепили там того трактора на сівалку, бо він штатно сіє. Потихеньку працюємо. Бачите, тут вже у нас мишки працюють повним ходом. Вже є отакі галявинки з гризаного ріпаку. До речі, той культиватор теж мишам по шапці добре дає, це вже провірено. І чим глибший обробіток, тим більше мишей він травмує. Зараз ми тут десь йдемо чесних десь 15 см. Глибше не бачу смислу і тяжкувато буде для трактора. Мільше теж буде не дуже добре, тому що ми не будемо мати 100% підрізання ріпаку, ми не будемо мати тої кількості ґрунту, щоб розмішати той ріпак з ним. Ну і так, як я вже раніше сказав, миш. Боротьба з мишима починається з культивації. Потім все одно прийдеться працювати хімічно. Ті три поля, які ми лишили зеленими, треба буде тримати на контролі, тому що ми маємо ще два поля, де ми зробили ще промежуточну дисковку, дали ще слід джокера, і там поле чорне, там з мишима простіше, там їх менше, або може не так сильно замітно, тому що поля майже чорні, або їх дійсно менше. Все будемо бачити вже по складах пшениці, так толком не дуже що розглядиш на чорному ґрунті. Бачите, яка різниця? Різниця не в тому, що там другий трактор чи ще щось, різниця в тому, що тут вже пересохло, а тут свіже зроблене. Завтра тут теж так само буде чорно, ріпак зав'яне, все буде чітко. Горбики в нас так, як завжди, серйозні. Тринадцять-14 градусів, поклончики. Трактор має на них нагрузку 15-17, прибуксовка. Ну нічого, якось працюємо. Ми вже до того звикли. До наших рельєфів, до наших полів. Ми вже їх всі знаємо. Знаємо, яке поле краще, яку культуру любить. Знаємо, яке поле краще, як обробляти. Тобто кажуть, працюємо не перший рік на цих полях. Стараємося досягти якогось позитивного для нас результату. Ну,
Лемкін, Карат, я вже багато чого розказував, багато чого показував. Сильно зупинятись не буду. Маю надію, що вам видно, як він чітко перемішує тут все. Я вже тут все розказував, так кажучи. Така підготовка ґрунту у нас. Тепер тут дня два просохне воно. І нам запускати наш посівний комплекс Лемкін Компакт Солітер. Він ще дещо трошки підріже, дещо трошки підмішає, дещо розрівняє і гарно посіє. Працюємо далі. Там ніби непогано. Навігацію наставив з невеличким перехватом, тому що в нас тут перекоси. На перекосах вона може чуть-чуть схибити. Як то кажуть, рішив застрахуватися. Щоб не було просто якоїсь негарної картини. Нам потрібне 100% підрізання. Краще ми там втратимо чуть-чуть часу на перекриття, але зате суттєво виграємо якості. Йде доволі непогано. З горба більше 13 кілометрів не ходимо. Під горбок 9. Поки що в середньому виходить майже 12 літрів на гектарі. Я думаю, що десь так воно і вийде. Досить непогано, на мою думку. Вийшов трохи на двірчик, щоб показати вам, який фон. Бачите, як класно культиватор рівняє. Може трохи лишається груда, але наша сівалочка то ще все переб'є. Вологи ще достатньо. Земля ще ліпиться, хоча не вся. Є вже і сухі фракції. Там на понеділок ніби обіцяють дощик. Було би дуже суперово. Ріпачок почав сходити. Але одну площу дощ забив. І її дуже серйозно засклепило. Якщо б впав понеділок легенький дощик, то дуже сильно допоможе йому зійти. Спеціально зупинив трактора посередині поля, щоб ще раз показати його роботу. Глибина, як бачите, так як я казав, сантиметрів з 15 твердо є. Підрізання 100%. Класно працюють диски, зарівнюють це все. Ну і каточки то все трошки піджимають. Ще один нюанс, чому ми йдемо глибоко. Чому ми тут не пустили джокера. І ми могли спокійно тут джокером заробити ту масу, то не проблема. Але є одне но. Боротьба з наступними хворобами. Бачите, ми от задискували рослину, але корінець лишився жити в землі. І основна причина того, чому ми йдемо глибоко, треба нам витягнути той коренець, розмішати його, щоб він якомога скорше розклався, тому що при такому насиченні хвороб коренець буде переносити свої хвороби на наступні культури, і чим довше він буде, як то скажуть, в нерозкладеному виді, то краще буде розвиватися на тому полі хвороби. Бачите, тут вже попелиця, той ріпак їсть повним ходом.
початку. Тож немаловажний фактор, треба заробити його, тому що вон там у нас по сусідству росте ріпак. І та вся мушка полетить туди. І там вже прийдеться працювати інсектицидно. Добре, ще кілька разів може включимося і на тому буде все.